На даному комплексі захоронені воїни, які загинули в 44-му році на війні. Це саме 22 воїна, які загинули в ході проведення Проскурівсько-Чернівецької операції. 15 із них невідомі, 7 відомі. В 44-му році, як я сказав, березні воїни загинули. В 56-му році був встановлений саме цей пам'ятник солдат, який ми бачимо у мене за спиною. З 56-го року він тут стоїть. Так розповідає про розташовану на території Хмельницької школи номер 13, що в мікрорайоні Лезневе братському георадянських воїнів, начальник комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. До нас надійшло звернення від ветеранської організації мікрорайону Лезнево та директора школи номер 13 імені Чекмана. Прохання перенести даний комплекс на кладовище в мікрорайоні Лезнево. Після чого ми почали збирати документацію необхідну для цього. І на сьогоднішній день ми відправили документи для погодження Міністерства культури України для погодження на перенесення даного комплексу. Виконувачка обов'язки директора школи номер 13 Юлія Коваль каже, братська могила займає більшу частину шкільного двору, тому дітям мало місця для розвитку та ігор. Вони бігають кругом історичної пам'ятки, на стадіон у нас є новий збудований, вони туди біжать, але зазвичай вони сидять тут, на цій історичній пам'ятці, бо вона не в центрі, виходить, замість такої площадки, я знаю. Хоча адміністрація контролює, щоб вони там не робили ніяких таких по ній біганини ніякої не робили, і так не руйнували, але діти є діти. По сусідству зі школою проживає Галина Кирилюк. Жінка каже, перенесення меморіалу підтримує. Діти бігають, кричать, сміються, а тут вроді би, ну, загиблі воїни, вроді би, як, ну, недоречно, от, щоб сміялися там і гралися, і кричали. Ну і буває так, що і там пиво п'ють, все таке. Так що мені кажуть, що було б краще на кладовищі, все-таки туди йдуть поминати от іменно загиблих, як повинно бути. Ну, для мене якось кладовище на території школи, ну, трошки лякає. Начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник розповідає, на кладовищі вже визначили місце, де відбудеться перепоховання. На даний час ми знаходимося на кладовищі мікрорайону Лезнево. Ззаду у мене знаходиться галявина, ми бачимо саме на цю галявину, де є вільне місце, ми плануємо цей комплекс перенести. Якщо все-таки нам Мінкульт дасть дозвіл на перенесення даного комплексу, ну, я думаю, після цього ми почнемо робити кошторис. Ну і після того, як буде кошторис, я думаю, тижня-два, і ми зможемо це все зробити. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.